Госпіталь у місто Сіверсько-Донецьк із початком війни переїхав із Вінниці. І переїхав не просто так. Увесь період проведення антитерористичної операції було понад 21 тисячу звернень хворих та поранених. З них проліковано в стаціонарних умовах понад 7 тисяч військовослужбовців. Крім того, надавалася допомога і цивільному населенню. Більше 3 тисяч цивільних людей місцевих зверталися про надання медичної допомоги, яким була надана медична допомога. Зараз заклад міцно пустив коріння у місті над Сіверським Донцем. Отримав приміщення, де зараз проходить ремонт, оновлює матеріальну базу. Під стать такому закладові приїхали і волонтери. По-перше, двоє із них – священники. По-друге, священники Московського патріархату, що начисто рве стереотип про те, що вони всі люті фанати руського міра і вороги всього українського. Я така сама людина, як всі остальні. Я живу в Україні, я служу в Україні, я помру в Україні. Ну, якщо так брати, да, по великому рахунку, і не буде стояти питання, де мене поховати, воно вже зрозуміло, мене поховати в тому слід, мої люди, там, моє село, там, моя родина зараз. Я українська людина, яка хоче бачити Україну квітучою. Для пацієнтів і персоналу госпіталю святі отці провели молебень і освятили привезені дари. Благословим Бог наш, всегда нині і пресно, і во віки віков. І окропили свяченою водою приміщення. Христос воскрес! Разом зі священниками у волонтерській групі представники Союзу десантників України. Кажуть, щоб добре допомагати солдатам, треба знати їхні потреби. А потреби прості. Необхідно, щоб держава виконувала свої обов'язки і свої обіцянки. Якщо держава обіцяє людям землю, хай вона її дає. Якщо вона обіцяє якісь виплати, хай вона їх дає. Або хай вона не обіцяє. Крім того, що самі волонтери дуже яскраві особистості, отець Анатолій, до прикладу, кандидат в майстри спорту з боксу і завзятий гравець у футбол. У них і машина непроста. Перше, що впадає в око, це зірочки на дверях. Ця машина вже 2 роки бороздить пространство Сєвєродонецька, Луганська. Донецької, Луганської області. І кількість зірочок цих – це означає кількість поїздок, бойових поїздок цієї машини в зону АТО. Для розуміння, що таке бойовий виїзд. Коли Дебальцев брали, то ця машина була, коли момент евакуації, автобуси не доїжджали, їх дорогу прострілювали. Ця машина заскакувала і на площадках евакуаційних забирала дітей та, ну, дітей, людей, матерів з дітьми і вивозила до Артемовська. І попадала, звичайно, в передряги. Тож група волонтерів покинула Вінницько-Сватівсько-Сіверсько-Донецький госпіталь. Дорога їм лежить далі по найгарячіших місцях Дикого Сходу. Вони везуть солдатам зібрані добрими людьми дари, пастирське слово і віру в те, що ця війна колись закінчиться. Ми можемо там сподіватися на товариша. Товариш можна підвести. Ми можемо сподіватися на кучу грошей, гроші закінчаться. Ми можемо сподіватися там на будь-що, воно від нас пішло. Один Господь є постійний. Господь каже, коли тобі важко, коли ти впав, коли ти в сльозах, підніми голову до неба, попроси, я тебе почую. Що ж, бажаємо Божої допомоги нашим волонтерам і солдатам. Вона їм дуже потрібна. Адже не буває атеїстів у окопах під вогнем. Анатолій Гетьман, Ростислав Макогон, Володимир Нєстєров для телевізійних новин Вінниччини.